Якщо є на це такі умови, які сприяють на це, то, мабуть, треба. Це людство скаже, люди скажуть своїм протестом чи другими діями, але я проти крові. Треба їх виганяти і других ставити, то що вони в людей, народу скільки ворують. Я вважаю, що ні. Вже треба якусь стабільність, вже треба якийсь спокій. Третього Майдану не потрібно. Тому що Україна не потягне третього Майдану, ви це розумієте? Не потрібно. Тому що хотіло смерті вже. Треба якісь методи вживати для впливу на владу. Але от чи Майдан, то я важко мені сказати. Ні, звісно. Ні першого не треба було, ні второго, ні третього. Я так думаю, що рано чи пізно потрібний буде, але зараз ні. Тому що я сам учасник другого Майдану і першого насправді. Я вважаю, що просто під час війни ситуацію розхитувати треба, щонайменше дуже обережно. Але при цьому влада має пам'ятати, що все не так просто. Женіть всіх в шию, хто каже про третій Майдан. І подалі. Ми воюємо зараз з Московією. Маємо там купу проблем. Московія хоче дестабілізувати середину України, тому що там не можуть дати такого удару, щоб ми вмерли. Так вони через наших придурків хочуть це зробити зсередини. Потрібно рухатися в іншому напрямку, в мирному напрямку. І згуртовуватися навколо вирішення потреб на місцях, в маленьких групках, в маленьких спільнотах.